Після перегляду цього фільму я усвідомив, наскільки все погано CGI зараз у кіноіндустрії. Та й не тільки річ у графіці. Марвел відкрила нову еру у світі супергеройського кіно, але поховала супергероїку для більш зрілої аудиторії, як, наприклад, Блейд. Примарного гонщика легко можна додати до цього списку. Адже з самого початку ідея героя не особливо вкладається в кіно для сімейного перегляду. Чувак, який продав душу дьяволу, і тепер є його особистим кілером, який у вільний час висмоктує душу з грішників і їздить на чопери, руйнуючи все на своєму шляху. Звучить шикарно, дайте два. Другий – це нудне кіно з неймовірними спецефектами і крутим примарним гонщиком. А перший – це чудове кіно з розкриттям персонажа, класною любовною лінією і незабутніми персонажами. Посудіть самі. Батько головного героя, з яким він працює каскадером. Працьовитий техасець, який, незважаючи на свою черствість, дає хороші батьківські поради і відчувається, що любить свого сина. Son, everything you do in life, every choice you make has a consequence. When you do things without thinking, you ain't making the choice is making you. І конфлікт дозріває, коли він приховує від нього, що в нього рак. Син хоче заради дівчини кинути кар'єру каскадера і почати нове життя зі своєю коханою. Але коли дізнається, що батько хворий, вирішує залишитися, усвідомлюючи, наскільки доленосним є це рішення. І саме в цей день, коли він одночас домовився втекти зі своєю дівчиною завтра о півдні, і коли він дізнався, що у батька рак, до нього приходить диявол. І робить йому пропозицію, що він може зробити так, що його батько буде здоровий, а значить, він може виїхати зі своєю дівчиною. Натомість він просить лише його душу. І ось завдяки диявольським маніпуляціям контракт підписано. І це перші 20 хвилин фільму. А тепер далі. Подивіться, наскільки хрипова перша поява лиходіїв у фільмі. What do you want from us? А це готично, нагадує мені фільм «Ворон» злегка. Я не кажу, що це найкраще супергеройське кіно, яке я бачив. І можливо, цього героя можна було краще екранізувати. Але цей фільм не заслуговує на рейтинг, який йому поставили. І він абсолютно точно заслуговує на вашу увагу. А на цьому все. Не забувайте ставити лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями. Це велика допомога для мого маленького каналу. Дякую.